Засідання у справі відкрив суддя Лановецького районного суду Андрій Радосюк. Першим про те, що відбувалося біля автобусної зупинки села Якимівці у ніч з 27 на 28 червня 2017 року, розповів обвинувачений Михайло Гінда. Під'їжджаючи до автобусної зупинки села Татаринці, скакун зупинив автомобіль. Вийшовши перший з автомобіля, скакун, він почав запитувати, що сталося. І між потерпілим і скакуном вийшла словесна перепалка. В той момент, коли потерпілий підходив з передньої частини до нас, я просто мельком побачив, так як він підходив, мельком він як пішов з розвороту на землю, впав. Скакун, підбігши чи підійшовши, я точно не можу сказати, якщо взяти, я стояв ззаді, з правої сторони від дороги, наніс удар, в область голови. Наступним пояснення у справі надавав Микола Загаєвський. Він розповів, що бійку спровокував Олександр Цюх. Ніхто до Цюха не чіпав, нічого ніякого. Цюх почав бігти на мене, що хотів мене вдарити. Я почав від нього відскакувати. Аж на другу, на протилежну сторону дороги. Він десь зашпортався, впав я. Цюх впав на мене. Скакун почав кричати, що в нього граната. Я відповідно злякався і почав в нього відступати, задом втікати. То впав. Потім мене підняли, забрали від Цюха. Я побіг до машини. Чи наносили ви удари потерпілому, чи будь-якому іншому суді, учаснику? Обвинувачений Віталій Замойський підтвердив, що травму голови потерпілому наніс Вадим Скакун. Я побачив, як падає потерпівший. І в той момент був нанесений удар з ноги в голову, бо був специфічний звук. Ким наносив і чи без скакуна? Ви бачили той контакт, що той ударив його? Да. До пояснень Вадима Скакуна справа так і не дійшла. Олександр Цюх через отриману травму і втрату пам'яті пригадати, хто завдав йому удару, не може. Нанесені травми і те, що немає кусок черепа, а стоїть пластина, дається в знаки. Я не пам'ятаю, практично не пам'ятаю цього вечора з усім. Мене роздроблена кістка черепа була в мозгах. Я дуже багато чого не пам'ятаю. Судове засідання завершилося. Воно тривало упродовж 2,5 годин. Сьогодні заслухали 3 обвинувачених. Засідання наступне перенесли на 30 листопада. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини.